В Ужгороді горіла 16-поверхівка на проспекті Свободи. Пожежа почалася після 9-ї ранку, погасили її після 11-ї. На місці працювали 4 машини рятувальників. Осередком загорання стало технічне приміщення на останньому поверсі. Ніхто не постраждав. По прибуттю на місце з'ясували, що пожежа виникла на технічному поверсі 16-поверхівки, це між 16-тим поверхом та горищем, і загорілися там речі домашнього вжитку, різний мотлох та сміття, яке зберігалося там. Якихось значних матеріальних збитків ця пожежа не призвела, адже згоріла лише сміття та речі, які зберігались там, також не було і травмованих, і загиблих. Обрати собі сімейного лікаря з 1 січня має право кожен українець. Прив'язки до місця реєстрації чи проживання більше немає. Якщо якість медичних послуг незадовільна, договір з медиком можна розірвати. Праця лікарів оплачуватиметься залежно від того, чи є у них реальні пацієнти. Такі основні положення медичної реформи. Багато питань є, особливо в людей, які вже на пенсії. Їм це важко зрозуміти, всю цю систему. Як воно буде, в общем, дуже незрозуміло. Поки ще не ходили, поки ще заключали, вагаємося, до кого піти, порадитися із знайомими, хто порекомендує, і будемо думати над цим питанням. Думала, але ще не цей, не шукала нічого. Я думаю, черги, по-перше, укоротить. Ну, може так, по цьому можна пообщатися більш детальніше, а не на, як на прийомі 15 хвилин. Бо черги великі. Я думаю, що дасть, що персонально можу з лікарем якісь свої питання рішити, і кожна людина рішить свої якісь, що може не наважувався десь туди ходити, а так рішить із людиною, з лікарем. Я вже підписала. Я сподіваюся, що не буде лишніх витрат. Відповідно до положень медичної реформи, протягом 2018 року зміни мають відбутися у сімейній медицині. Спеціалізовані лікарі працюватимуть у звичному режимі. Питають, які в основному зміни відбулися у терапевтів. Звертаються до сімейного лікаря, беруть направлення, якщо потрібно, до військового спеціаліста, і потім приходять з направленням до нас. І ми надаємо послуги вузьких спеціалістів. Ми працюємо у колишньому режимі, у нас поки що таких реформ не відбулося. Для кожного пацієнта після укладання договору встановлюватиметься свій коефіцієнт оплати. Держава буде більше коштів платити на первинці за літніх людей і за дітей. Там коефіцієнт буде мінімум 2. То мається на увазі, що за дитину держава мінімум в 2 рази більше буде платити. Поки що просто детальної розбивки по коефіцієнтам я ще не бачив. До 3-го кварталу 2018 року лікарі працюватимуть за тими ж принципами, що й зараз. Це стосується і зарплат. У першому півріччі буде здійснюватися за принципом минулого року методом медичних субвенцій, і заробітні плати будуть згідно встановленими тарифами. Тобто по заробітній платі для нашого персоналу нічого не загрожує. Тарифи орієнтовно почнуть працювати із другого півріччя цього року. Реформа сімейної медицини проходитиме в 4 етапи до кінця цього року. З 2019-го зміни почнуться у центральних, районних та міських лікарнях. На новий вид опалення переведено Ужгородську центральну міську лікарню, пологовий будинок, обласну інфекційну лікарню та центр екстреної медицини. Тепер тепло у будівлі постачатиме котельня на палетах. Запас газу у лікарні залишать на 2 тижні, а стару котельню законсервують. За потреби її можна буде запустити за кілька годин. Побудували котельню на палетах. Це досить хороший матеріал. Це з відходів дерев'яних, тим більше, що зараз вже є соняшникові палети. Ми її опробували, зараз запустили, воно досить енергійно працює. І я радий, що сьогодні засідання міськвиконком було прийнято рішення про запуск нової котельні на палетах на альтернативну, як для альтернативного отеплення. Якщо все, дасть Бог, все нормально, є нині розпорядження, заключаємо договори. Я думаю, що до 1 лютого ми повністю запустимо. 2800 літрів фальсифікованого алкоголю виявила в Ужгороді податкова міліція. Його знайшли у гаражі у ході обшуку. Там було 4000 пляшок горілки по пів літра кожна, без марок акцизного податку. 800 літрів рідини із запахом спирту у бочках, а також закупорювальний станок. Виявлено підакцизну продукцію та знаряддя її виготовлення вилучено.
Дві погоні за чоловіками з наркотиками вночі влаштували закарпатські патрульні. Один такий випадок стався в Ужгороді близько першої години ночі. На вулиці Тлехаса поліцейські помітили чоловіка, який почав втікати. Він спробував викинути пакет, в якому було близько 15 грамів речовини, схожої на марихуану. Схожа подія сталася у той самий час у Мукачеві. На вулиці Одеській патрульні зупинили автомобіль ВАЗ. Водій під час розмови з поліцейськими вирішив втекти та викинув невідомий предмет за паркан. Водія затримали. Чоловік пояснив, що викинув шприц із наркотичною речовиною. За обидва випадки передбачена кримінальна відповідальність, тому їх обставини з'ясовуватимуть слідчі. Більше доби дорогу в селі Сасово Виноградівського району блокували місцеві жителі. Вони вимагали від районної ради відремонтувати автошлях, який не відновлювали 5 років. На вимоги протестувальників місцева влада відреагувала, ями засипали щебенем. Ями залиті водою. Такою була дорога в селі Сасово Виноградівського району ще 2 дні тому. Легкові автомобілі тут проїхати не могли, а машина підприємства з вивозу побутових відходів не проїжджала за сміттям 3 тижні. Це третій тиждень, мусор не вивозять із села, швидкі по мірі можливості дуже важко проходять. Ну тут ще на початку не така була дорога страшна. Ну, або туди далі, коло школи, коло церкви, то там діточки, то дуже. Найбільша причина у нас фури. У нас тепер на Новий рік я думала, що землетрус. Мене дитина ся прокинула. То навіть того, що петарди, що феєрверки не прокинула. Коли йшла велика фура, я думаю, мене вся хата дрижала. І вони сюди, як ранком, 4 години місного, одно за одним, вечором, ночі йдемо з роботи з другої зміни. Не постійно сюди їздять. Місцеві жителі на 1,5 доби перекрили автошлях і вимагали його відремонтувати. 4 січня близько 14-ї години сільську дорогу почали засипати щебенем. Це фактично щебенева суміш. Воно мішане з висівкою, клинець, щебень крупний є. Це якраз на такі участки, як тут, це якраз найкращий матеріал. Ну, тимчасовий проїзд буде. Скільки може прослужити такий тимчасовий проїзд? Він довго не прослужить. Діло в тому, що тут немає водоотвода. Якщо був водоотвод, тоді воно було довго. А так, бачите, що вода зараз по обочинах стоїть, кювети повні води, нікуди води стікати. Ями засипали майже на кілометрі дороги. Загалом ремонту підлягають 11 кілометрів від центру Сасова до Виноградова. Поки для вирівнювання дороги привезли 100 кубічних метрів щебеню з кар'єру в селі Горбки. Дороги в такому стані, як це були вчора і позавчора, це вже третій рік. Третій рік і все нам влада обіцяє районна райдержадміністрація і облавтодор Михайло Михайлович Попович, що будеться робити ямочний ремонт. Але ми бачимо, що той ямочний ремонт не дав би ніяких результатів, тому що там треба вже повністю робити капітальний ремонт. Зараз виготовляється документація, проєктно-кошторисна, 11 кілометрів, то є 42 мільйони. Ну так самі розумієте, що якби були кошти, то давно би це вже взяли, відремонтувало. А тепер у зв'язку із проведеним розподілу функцій по місцевих державних дорогах, то дорога вже належить до компетенції обласної державної адміністрації. Так що звертайтеся туди. Для Сасова проєктно-кошторисна документація ще не розроблена. Речник голови Закарпатської обладміністрації Ярослав Галас каже, цього року її затвердять і ремонт розпочнеться. Не можна починати ремонт, поки немає проєктно-кошторисної документації. Вона зараз готується. Вона почала готуватися ще минулого року, в 2017 році. Реально почати роботи можна буде тільки навесні. Цього року навесні 18-го, коли дозволять погодні умови і коли вже буде більш-менш зрозуміло, скільки грошей. На Закарпатті зберігається ризик сходження лавин. За повідомленням обласного гідрометеоцентру, на високогір'ї сьогодні очікуються снігопади та хуртовини. Через це синоптики прогнозують значну сніголавинну небезпеку 3-го рівня. Управління ДСНС у Закарпатській області рекомендує утриматися від походів у гори, а тим, хто все ж піде у Карпати, потрібно обов'язково зареєструватися у рятувальних підрозділах.